Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз ми поговоримо про те, що в Дніпрі з 1 вересня відновлює роботу авіамодельний гурток. Власне, про це нам сьогодні розкаже керівник гуртка «Аеромоделінг Дніпро» і також віце-президент Федерації авіамодельного спорту Дніпропетровської області. Я вас вітаю. Віктор Олейников сьогодні в наших гостях. Доброго ранку. Вікторе, ну що, розказуйте, власне, коли старт гуртка, що це за гурток і чому на нього варто піти? Ми нарешті розпочинаємо нашу роботу, так, з вересня, і локація – це Набережна Перемоги 5, міський палац дітей та юнацтва, де дітки зможуть ходити в авіа, і наш новий автомодельний гурток робити літачки, ковирятися з машинками, змагатися, зможуть проводити дозвіл, знайомитись. Так що, ну, ласкаво просимо з вересня к нам в гурток безкоштовно. Це дуже важливо. Я так розумію, що, зокрема, чекаєте також діток і переселенців. Також зможуть брати участь. Будемо їх зустрічати, будемо їх переключати з, мабуть, з стресових ситуацій і відволікати. А там, як дитина вже може зацепитися, і це стане хобі чи навіть там якоюсь професією, але абсолютно точно можу сказати, що з'являться нові друзі, нові знання, і це буде доречно в цей час. Отже, що таке авіамодельний спорт? Авіамодельний спорт, ну, я, мабуть, трішки поправлю, авіамодельне таке направлення. Ось, спорт – це вже інша стезя, це коли так, дитина там 3-4-5 років відходила. Наша задача показати дітям, з чого складаються літаки чи там навіть автівки, як роботати з інструментами. І перш за все, не задача навчити літаки робити. Наша задача привчити дитину к порядку, к дисципліні, розумітися на матеріалах, роботати з інструментами і простими станками. І коли дитина прийде додому і батькам скаже, що вона зможе там починити, там, полагодити там табуретку чи що, я вважаю, це, ну, саме велике, ну, великий результат. А якщо йому далі сподобається робити літаки, то далі спорт, далі більш серйозні такі от виїзди в поле, на аеродроми, змагання і так далі. Ви сьогодні нам принесли багато чого цікавого. Розкажіть, власне, так, що на столі наразі? Ну, тут ви можете побачити, як би, з якої моделі починаються літаки і далі в спорт, як я казав вище. Тобто, коли дитина приходить, вона робить самі прості отакі от маленькі літачки. Тут вона знайомиться з термінологією, з матеріалами і як літає літачок. Він його забирає додому, вони з батьками пускають на дачі. Далі ось цей більший літачок, це він зовні, мабуть, досить примітивний, але ті знання, які дитина получає завдяки виготовленню цих літаків, вони фундаментальні. І вже з цими літаками ми виїжджаємо на обласні, на городські змагання. У нас є в нашому клубі чемпіони міста, області. Ну і основне направлення нашого гуртка – це радіокеровані. Коли дитина вже декілька років походила, визначилась
І вона робить радіокеровані літаки, от як з красними крилами, і це вже дуже серйозно. Тут вже і електроніка, система техніка, пайка, керування літаком. І це може сформувати, ну, дуже цікаве майбутнє дитини. Ага, також сьогодні автівки ви принесли. Розкажіть про так, автівки – це наша новинка. Ми з вересня відкриваємо автомодельний гурток у нас. Це окремий гурток? Так, так. Угу. Авіа – це окремо, автівки – окремо. Тому ми підстраюємося під сьогодення і, ну, із-за того, що зараз літаки, може, не, ну, нельзя запускати, то автівки можна катати, і ми деяких дітей, от, вони хочуть щось робити, а літаки не заходять. Ми їх на автівки. Чи, мабуть, там через деякий час судо модельне відкриємо. Но, але зараз, з вересня, ми відкриваємо направлення, це дуже цікаво, автівки, де будуть різні класи, і попереду у нас зима, літачки пускати не дуже вийде, а автівки можна робити, пускати, так, це дуже цікаве направлення. Ну, але ще, як я розумію, у нас вересень, жовтень, і ще можна попускати, власне, літаки. Так, так. Я так розумію, а вік тут дуже відрізняється, я так розумію, що це все зробили діти, вірно? Так, всі літаки зробили діти. Автівки – це інша справа, це як конструктори. Вони покупаються, складаються, обслуговуються, як настоящі. А це я… Який приблизно вік дитини, яка зробила ось такі… власне, вироби. Ми зустрічаємо дітей десь з 8 років, це молодша група, а далі у нас є діти, які вже не діти, вони студенти, вони можуть завдяки нашому клубу дипломні роботи писати, і у нас є така практика, да, ми з політехнікою співпрацюємо. І це дуже цікаво, і зараз це дуже актуально. Тобто 30 років діти... Скільки років людині, яка зробила ось цей літак, який вже на радіо... Це власне... мій, да, вихованець, йому 13 років. Дитина це, дитина, да. Але він ходить вже 4,5 роки в клуб. Цього періоду достатньо, щоб пройти цю школу, яслі, школу і в старшої групи робити радіокерований літак. І це вже друга людина. Клас, він це технічно дуже круто. Сформована лічність. Скажіть, скільки на тиждень година йде гурток? Один раз чи два і тривалість? Власне? У нас не зовсім гурток в тому контексті, в якому... є стандартне поняття. У нас авіамодельний клуб. І діти або навіть їх батьки можуть ходити стільки, скільки захотять. Тобто у нас відкриті двері, він вибирає один, либо два рази на тиждень, може три, якщо дуже хочеться, в любий час. І приходить, займається, він говорить зарані, і все, і приходить, так. А на гурток ходять в основному хлопчики чи дівчатка? Ну, хлопчики ходять, але були дівчата, одна дівчина навіть стала чемпіоном області у нас, ну, декілька років тому, але хлопці, хлопці. Це, мабуть, виключення, коли дівчинка приходить. Мені здається, що коли дитина приходить на гурток, то скоріш на такий цікавий гурток, то скоріш за все часто з дитиною приходить батько, якому так. Це також може бути цікаво. Часто така практика. У нас, можна я подивлюся, можна я допоможу там. Так, так, це нормально, коли майстерня там батька, вона динамічно переміщається к нам в майстерню, тому що у нас є всі условия для того, щоб реалізувати потенціал. І це нормальна практика, коли
батько привів дитину, і він не сидить в коридорі, чекає, а те щось робить, і це не обов'язково літак, там, може щось своє там чинить. Це нормально. У нас йде комунікація, родина в першу чергу, в другу чергу у нас ми відриваємо дітей від гаджетів, від комп'ютерів і дисципліна. Ну, і діти майструють, власне, це моторика. Ніхто, ну, мотор, це само собою, але ось ці от основні фундаментальні речі, ми їх пропагандуємо. Сім'я, коли змагання у нас ось до військового часу, до коронавірусу, у нас, як коли змагання 2 чи 3 рази на рік, це не дитина виїжджає, це виїжджає мама, папа, бабушки, дідуся. Ціла група підтримки. Да? Так, так, це родинне свято. Без телефонів, без всього, тобто ми комуніцируємо. Як багато, власне, дітей ви очікуєте у вересні, ну от окремо на авіа і окремо на авто, гурток. Як багато дітей можете взяти, от максимум і мінімум, аби він працював взагалі? Я візьму, це буде 2 групи, у мене буде по 14-15 дітей авіа. Авто у нас тільки починається, це буде спочатку. Зараз одна група, потім подивимось, там десь приблизно там 12 дітей. Угу. Ось так. Якщо говорити за минулі роки, як популярно це наразі серед дітей в нашому місті? Як багато дітей, власне, ходить? Це не популярно. Да, не тільки в місті, це не популярно взагалі, тому що зараз популярні комп'ютери, навіщо робити літак, тобто включив системний блок і на симуляторі літаєш. Тому от у нас діти виключення, які приходять, і вони ми не приймаємо дітей, яких привели родителі, і нам треба дитину зайняти. Мені треба, щоб дитина хотіла, бажала, ми працюємо. Інші варіанти я не розсматрюю. Да. А опит мене дозволяє з порога побачити ситуацію і дитину. Тому реально так. Бувають такі випадки, коли ви відмовляєте батькам? Так. Так. Щоб просто дитину збагрити? Я не відмовляю, я бачу, ми говоримо, у нас там місяць дитина ходить, ну потім все становиться ясно. Зрозуміло. Які ви емоції бачите у дітей і коли саме, на яких моментах ці емоції найбільш яскраві? Більш яскраві емоції, коли вони десь провинилися і у нас там вони можуть подмітати, віджиматися. І яскраві емоції у родителей, які дивляться на це, радіють і коли вже ці гаджети забираються. Так. Тобто дисципліна. Мабуть, це дисципліна, по-перше. І коли дитина становиться чемпіоном міста чи області, тут теж дитина уставша, родина уставша, але потім... Але задоволена. Це, так, так. І ці грамоти, вони ж офіційні. Одразу при поступанні в ХАІ, там, в любий інститут, а не обов'язково по направленню. А в авіамодельний кружок ходив, а ще грамоту. О, інтересно. Це вже друга історія. Де ці вміння потім можна застосувати, в яких професіях в житті, власне? А це не обов'язково в професіях. Мужик потрібно, щоб був мужиком. І коли він вміє щось робити руками, це определенно точно дуже гарний козир при прохождінні, скажімо так, всього життя. Ну, а звісно, зараз технічні направлення, вони атрофовані дуже сильно. І при, знову повторю, поступленні в вуз, дитина, ну вже не дитина, та юноша розуміє, що к чому. Далі, коли йде працювати, у мене
Я цим займаюсь дуже давно, і мої випускники, це вже дядьки. Один в Ізраїлі відкрив сіть авіамодельних клубів безкоштовних. Нічого. По всьому світу, да, діти, коли вони були дітьми, так, вони, хтось там літаки строє, хтось безпілотники. Тобто це дуже, ну, інтересно, і я коли бачу, що тут є мій вклад, то це дуже, ну, доречно. А чому ви особисто вирішили цим займатися і зі скількох років почали? Я почав з осознаного возрасту, це десь 6-7 років, і далі я цим займаюсь. Ось мені 40 років, а чому я так хочу? Ну, мене так устраює в житті. Ви будували літаки чи автівки? Літаки, але я будував і автівки, і лодки, але літаки, вони, ну, ментально мені подобаються, по-перше, а по-друге, ну, так я складений, що я педагог, і я багато років працював в сфері вищої освіти, а зараз ось сфокусувався на дітках, да, мені це подобається, я бачу інтерес, бачу фідбек, тому це мені цікаво. І ще наостанок хочеться детальніше запитати про змагання, а хто, власне, організовує змагання і хто може брати участь в цих змаганнях і, власне, призи, я так розумію, грамоти, так, які можна потім використовувати. У нас, організовую змагання в основному я, ну не в основному, а тільки я, від нашого клубу «Аеромоделінг Дніпро». І призи, ні, у нас грамоти – це офіційний документ, у нас призи – це квадрокоптери, літаки, пульти керування, так, так. Тобто у нас, крім спортивного інтересу, у нас є стимул для того, щоб отримати якесь призове місце, так. Дуже цікаво, я вам дуже дякую за таку інформацію. Ми сподіваємося, що справді цей напрямок буде більш популярний, і в вересні вам доведеться відкривати не тільки одну, а й дві, три групи дітей. Дякую. Це справді класно. І головна перевага реально, що діти відволікаються від планшетів, телефонів, що є наразі, на жаль, проблемою. Тож, долучайтеся. Я нагадую, що в наших гостях був Віктор Олейников, віце-президент Федерації авіамодельного спорту Дніпропетровської області та, власне, керівник гуртка «Аеромоделінг Дніпро». Говорили про те, що в Дніпрі відновлює свою роботу авіамодельний гурток, окрім того, ще відкривається автомодельний. Тобто, можна робити автівки та літаки. Долучайтеся. Телеканал відкритий. Анна Гарбанчук, дякую, що нас дивилися.